проект «Тема дня» на Першому міському. Вітаю! У студії працює Наталя Болдинська. Війни за газ. Половина Кривого Рогу ледь не залишилася без опалення. Кривий Газ відмовлявся запускати блакитне паливо на котельні теплоцентралі. Тож люди виходили на декілька мітингів, спочатку до самих котелень, а потім вже вночі акції протесту продовжилися біля будинку начальника газової служби Віталія Колесника. Ну і вдень мітингарі приїхали до центрального офісу Криворіжгазу. Про цю ситуацію сьогодні будемо говорити у нас в ефірі. На початку, як завжди, подивимося сюжет, ну а потім повернемося до розмови. Вони виходять на мітинги, палять покришки, аби хоч якось зігрітися. Дайте нам тепло! Дайте нам тепло! Дайте нам тепло! На вулиці майже нуль, але після ночі вони продовжують мітингувати вранці. Так закінчується війна за газ у Кривому Розі. Ми подаємо цей наказ. А ось так вона починалася. Субота, 10 листопада, вранці оголошують екстрене засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Синоптики передають заморозки, а у Кривому Розі без тепла залишаються більше 2000 будинків, майже 100 шкіл та дитячих садочків, близько 20 лікарень та навіть військова частина. Ще 2-3 дні. І ну давайте представимо таку на минуточку, да, всі в школі вчились, в інститутах вчились, на минуточку гаряча вода заходить в трубу температурою 0 градусів. Це температурні удари такі, що ми діаметри таких сітей, а труб фактично не то, що в Кривому Розі, в Україні такого діаметру труб, які сьогодні вложені, їх немає. Ну це, ну, Палчевськ буде десь в стороні. Неділя, 11 листопада, теплоцентраль запускає котельні, другу та третю, що обслуговують Саксаганський район. Але Криворіжгаз олігарха Дмитра Фірташа намагається заблокувати роботу котлів, мовляв, це вказівка Нафтогазу. Опівдні охороняти котельні виходять звичайні містяни. На дитина ходить в садик, в садикі 8-10 градусів тепла, дуже холодно, замерзається. На роботу треба ходити, дитина нікуди дівати. І хотілося б, звісно, щоб включили отоплення в садики і до. Дуже холодно. Котельню на вулиці Бикова люди також готові захищати своїми силами. Кажуть, газовиків ані на крок не пустять до вентилів. Розпалені котельні обстежує і директор держпідприємства. Удалось нам на даний момент на трьох наших істочниках возобновити газоснабження. От зараз три істочника знаходяться в роботі. К сожалению, на остальних трьох ще поки давлення газу складає нуль. Поки місць сказати нічого. Надвечір Криворіжгаз повідомляє, аварійна служба припиняє роботу, начебто через тиск на підприємство. Тим часом чотири котельні теплоцентралі починають працювати на повну потужність. Дві заблоковані газовиками. Криворіжці виходять на мітинг під будинок директора Криворіжгазу Віталія Колесника. Він до людей не виходить. Квартира холодина! Школа холодна, діти не ходять в школу, в садіка холодно. Що ви робите? Подайте в дома тепло! Люди замерзли! Дайте нам тепло! Дайте нам тепло! Дайте нам тепло! Мітинг продовжується і вранці, але вже біля будівлі Криворіжгазу. До акцій протесту долучаються ветерани АТО, матері загиблих, а також представники інших громадських організацій. В газовій компанії Фірташа спілкуватися відмовляються. Натовп виламує двері, але зайти вдається не усім. Одній жінці навіть стає зле. Її ушпиталюють медики. Поки всередині люди спілкуються з газовиками, ззовні гріються чаєм та починають палити покришки. Шини продовжують розгоратися, але до людей поки що ніхто не вийшов і не дав чіткої відповіді. Наразі мені відомо, що Криворіжгаз своєї вини не вбачає в тому, що у людей немає у будинках тепла. З так
дим дуже сильно заходить у будівлю, проте керівників це геть не турбує. Вже за декілька годин під тиском людей Криворіжгаз таки здається. Обіцяють, блакитне паливо дійде до всіх котелень, а значить місто не залишиться без тепла. Ми ведемо підготовительні роботи, тому в течение суток газ, якщо все у нас, да, у нас остається. Ну, зараз виїжджаємо на Київ. Да, ми подаємо этот газ. Зараз 5 з 6 котелень теплоцентралі працюють на всю потужність. Останню мають запустити з години на годину. Першими тепло в батареях відчують у школах, дитсадках та лікарнях. Далі справа за будинками. Ганна Штонда, Олег Єрмолінський, Галина Гандзенко, Олександр Філатів, Олена Трунова, Олег Нікітін, Віктор Зубченко, Микола Нечипоренко, Максим Вовчалюк. Перший міський. Тож ситуацію будемо обговорювати зараз у прямому ефірі. У нас у гостях директор зі СБУТу, то підприємство Криворізька теплоцентраль, Руслан Кравченко. Доброго вечора. Доброго вечора. Пан Руслан, до нашої розмови можна приєднатися. Номер студії 067-827-0050. Романе, які котельні були, Руслане, які котельні були вимкнені першими і скільки усього у вас їх на підприємстві? На підприємстві 6 котельень. Включены они были в следующем порядке. Вторая, первая, третья, четвертая, шестая. Тут была какая-то логика? Чи нет, они включали. Нет, не было никакой логики. Чи дійсно газовики блокували роботу другої котельні ось про цю ситуацію детальніше? Можна? Да, дійсно блокували, всячески препятствовали роботі постоянної городської комісії по чрезвичайним ситуаціям. І тільки благодаря усиллям наших небезразличних граждан, які вийшли з своїх холодних квартир, нам удалося розжечь котельню. А яким чином блокували? Що робили? Як от перешкоджали діяльності? Всячески мішали, не дозволяли зривати пломби і так далі. Скільки котелень теплоцентралі працюють зараз, от, на сьогоднішній час? 5 котелень працюють. І які райони вони обслуговують? Покровський, Саксаганський, часть Долгінцевського, Інгулецький. Коли очікується підключення? Я так розумію, п'ята – це номер за порядком, але вона фактично шоста, да. Так? Ну, тобто не включена вона. Угу. Шестой, але її порядковий номер 5. По п'ятій котельній проведені всі предпускові операції. Ждемо газ. А які це, як взагалі от готуються до запуску котельні? Це довго? Котельна готується около... То есть по времени это все очень индивидуально, то есть проводится пуск системы, продувка, наличие там каких-то механических повреждений и так далее. То есть зараз п'ята котельня готується до готова, запуску? Готова, к запуску, готова, вже. Да, готова к запуску, ждем только газ. А де саме вона розташована? Де вона, які обслуговує, яку територію? Находится она в районе КЦРЗ, это... район Восточного. І що кажуть з приводу того, коли може з'явитися блакитне паливо нарешті? Тобто ви коли очікуєте? З часу на час. Тобто вже сьогодні ввечері можливий запуск котельні? Да. І коли котельня вже запущена, коли люди отримують тепло з цієї котельні? Через який час? Время розжига котлів залежить від його мощності. І в середньому займає около полутора суток. Угу. Тобто вже, можливо, в ближайшее время, да. День-два – це все, якщо буде подано блакитне паливо. Якщо буде подано газ на п'яту котельню. То і люди отримають тепло. А взагалі, от, хто першим, до речі, має відчути тепло, коли котельні запустять? В пріоритеті при подачі теплоносителя являються об'єкти соціальної сфери – больниці, сади і школи. По зонам працюючих котельень эти объекты обеспечены на 100%, и следующим получают теплоноситель жилые дома. Угу. Коли очікувати тепла тим, хто житловим будинком, власне? То есть сейчас, уже после подключения объектов соцсферы, жилые дома получают теплоноситель. Последовательно, не все сразу, а все получат, кто находится в зоне работающих котельен. Якщо опалення на будинок дали, буває, так, ситуація, да, а по факту його немає. У чому тут може бути проблема, хто за це відповідає? Про це ми поговоримо після того, як послухаємо, у нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора. Да. Ми вас слухаємо, будь ласка, ваше запитання.
ну, допустим, уже сколько, ну, холодно в квартире. У чому ваше запитання полягає, скажіть, будь ласка? Ну, чого? Немає до сих пор тепла. А де саме ви мешкаєте? В Саксанському районі. А адресу, якщо можна, більше? На Гірницькому. Угу. Ну, власне, про те, чому немає тепла, ми і говоримо. Руслане, чи є цей район підпорядкований вашому підприємству? Так, да, в частності Гарняцький – це зона обслуговування АТ «Криворізька теплоцентраль». І чи підпадає сюди ось та сама п'ята котельня, яка ще не запущена? П'ята котельня обслужує Восточний, поэтому по Гарняцькому просто, скоріше всього, я думаю, що еще не дошла очередь до этого дома. То есть не все так быстро. Нельзя сейчас подать теплоноситель для того, чтобы сразу же было тепло в домах. То есть система должна пройти полный круг для того, чтобы нагреть и так и ощутить. То есть теплоноситель может быть подан, но ощутить рукой тепло, да, тепло сразу не получится. То есть на это нужно какое-то время. Ну, строку, я думаю, что люди хочуть почути коли, тобто це день. Максимум два, тому що дійсно обіцяють вже похолодання і вже, власне, холодно, а за прогнозами буде ще холодніше. Тобто найближчими днями все ж таки ситуація має вирішитися. Звісно. І щодо того питання, яке ми розпочали обговорювати, якщо тепло ваша котельня надала, але по факту його немає у домі, з чим можуть бути проблеми? Це батареї чи з трубами, можливо? Хто за це відповідає, куди людям звертатися? Теплоцентраль подает теплоноситель до границы раздела. Как правило, это стена дома. За подготовку всей внутридомовой системы отвечает либо управитель, если этот дом находится на обслуживании управляющей компании, либо же ОСББ, если этот дом является собственностью ОСББ. И подготовку внутридомовой системы, которая включает в себя промывку, гидропневматические испытания и так далее, делает та организация, которая отвечает за эту домовую систему. Поэтому, не проведя в полном объеме ряд этих мероприятий, рассчитывать на полноценную подачу тепла не приходится. Поэтому, если теплоноситель подан, а в квартире до сих пор нет тепла, возможно, это есть проблемой именно подготовки к отопительному сезону внутренней домовой системы. Да. У нас еще один телефонный дзвінок. Алло, доброго вечера, мы вас слушаем. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. А можна знати, коли такі ситуації з теплом виникають у нас в місті, а коли розрішать, скажімо, встановити автономне отоплення, щоб не виникало палки в двох концах? Дякую за запитання, але мені здається, тут дещо не за адресою. Хоча, якщо, Руслан, якщо у вас є що сказати. Розрішення, либо запрет о установці автономного отоплення на отдельных квартирах, в многоквартирных домах принимает законодатель. Поэтому мы влиять на это не можем. Возможно, на городском уровне нужно рассматривать этот вопрос, но никак не к нам. Мы только являемся исполнителями. Ну, тобто до вашої сфери це взагалі ніяким чином не відноситься. Це законодательно. Ці питання ви не вирішуєте абсолютно. Конечно. З приводу видачі цих дозволів. І щоб закінчити вже з питанням про те, якщо тепло ваше підприємство, ваша організація надала, а будинок його не отримує, тобто як людям зрозуміти взагалі, це проблема теплоцентралі, чи треба йти до керівництва, до ОСББ, так, до тих, хто, або до компанії, яка управляє. І знову ж таки, у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Мікрорайон індустріальний, у нас до сих пор нема тепла в квартирах. Палимо газом. Угу. У вас запитання? Коли появиться тепло? ТП до мінімуму, у нас нема тепла. Дякую за запитання. Я так розумію, що в принципі сьогодні всі дзвінки телефонів у нас типові. Люди Дійсно. Просто телефонують з різних районів міста. Зараз це був мікрорайон індустріальний і хочуть знати, коли буде тепло. Мікрорайон індустріальний до вам підпорядковується? Да.
Да. Там яка ситуація, що ви можете сказати? То есть дома последовательно подключаются. Это не открытие одного вентиля, который сразу отдаст тепло на все жилые дома. Это все происходит последовательно. Поэтому нужно какое-то время для того, чтобы все наши потребители получили тепло в полном объеме. А є якісь взагалі строки, от якщо ваше підприємство вже отримало блакитне паливо, у вас є якісь терміни виконання, от терміни доведення тепла до користувачів? Ну я вам скажу таку цифру. В повному циклі задіяно 50 тисяч кубічних метрів води. Щоб їх прогнати по повному циклу і нагріти до определеної температури, потрібно определенне час. Поэтому говорить о каких-то сроках день-два не приходится. То есть мы сейчас всем по максимуму подаем теплоноситель. То есть то, что было в приоритете, это выполнено, сейчас подается на жилые дома. И у нас снова телефонный звонок, тема горячая, актуальна. Доброго вечера, мы вас слушаем. Алло. Так, вы в эфире, говорите, будь ласка. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, нам дали тепло вчера ночью в 11 часов, и там до сих пор порыв парует в подвале вода. К кому обращаться? Дякуємо за запитання. Я так розумію, що якщо труби у підвалі, це територія... Это внутрідомовая система, но здесь нужно подходить к каждому вопросу индивидуально. Поэтому пускай обращаются к нам, мы обязательно... То есть оставьте адрес, мы обязательно выясним. А куди телефонувати? Ну, до вас це куди саме? Тобто, яка служба займається? Криворужська теплоцентраль. У вас є якась... Піар-відділ, да, на сайті, везде є наші телефони, можна обратитися через сайт, можна обратитися по мобільній зв'язі, можна обратитися по городському телефону. Можна телефонувати, це лише у робочий час, чи можна телефонувати... Ні, можна дзвонити і в неробоче время. Тобто, наші люди постійно на зв'язі, можна... обращаться, оставлять заявки, информацию о каких-то возможных порывах или еще о чем-то. У такому випадку, коли ось такі ситуації трапляються, тобто це виїжджає ваша якась робоча група і дивиться, чи вам підпорядковується ця ситуація, ця труба, якщо так брати фактично, чи як розглядається? Ні, ну якщо йде потеря теплоносителя в домі, то прежде всего первым действием является перекрытие подачи. Для того, чтобы устранить потерю теплоносителя. Тобто це у вашому розпорядженні, так? Це цей да, момент. Да. А дальше уже буде понимание, чьё, хто отвечает и так далее и тому подобное. Но устранить потерю теплоносителя нужно в первую очередь. Чи впливає кількість проплат на ситуацію от з опалювальним сезоном взагалі по вашому підприємству? Безусловно. Дисципліна оплат напрямую зависит от наших взаиморасчетов по энергоносителям, как следствие удачное прохождение отопительного сезона нынешнего. В нас, власне, майже вичерпано час ефіру, але є ще телефонні дзвінки. Ще один приймемо зараз. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, ви мене слухаєте? Так, ми вас чуємо, будь ласка, ваше запитання. Запитання ви, Галицький район, проспект Гагаріна, дом 63-й. Ну, холодно в квартирах, чуть-чуть тепленькие батареи. Что это за отопление такое, а? Батареи холодные, в квартирах холодно. Угу. Дякуємо за запитання, досить таке конкретне, проспект Гагаріна. Наскільки я помню, я можу ошибатися, але наскільки я помню, проспект Гагаріна не є зоною відповідальності Криворужського теплоцентру. Угу. Тобто це не ваша... Немного не мой вопрос. І якщо це так... Тобто, я більше, ніж уверен, що ситуація там, навіть якщо це зона обслуживання теплосети, ситуація така ж. Тобто теплоноситель подан. Но але тут, звучав такий момент, що батареї теплі, але дуже мало. Тут, якщо така ситуація, з чим може бути пов'язана? Опять же, ми возвращаемся к подготовке внутрідомової системи к отопительному сезону. Тобто не виконуємо в повному об'ємі перечень мероприятий, які необхідні для функціонування, то рассчитывать на повноцінну віддачу ну, люди можуть думати просто про те, що вода недостатньо підігріта. Так, тобто ви хочете сказати недостатньо температури. Так, так. Ні, це не так. Вода, теплоноситель виходить з котелин в нужних параметрах. Доходя до внутрішньодомової системи, він не може
полноценно прогревать отопительные приборы ввиду неподготовки их к отопительному сезону. Я дякую вам за спілкування. Сьогодні в гостях у проєкту «Тема дня» був директор зі збуту Криворізької теплоцентралі Руслан Кравченко. У студії працювала Наталя Болдинська. Наприкінці ми, як завжди, подивимося думку криворіжців. Сьогодні питання таке, чи готові ви виходити на мітинги, щоб вдома було тепло. Я дякую за увагу і до зустрічі на першому міському. Я готов выходить на митинги, несмотря на то, что у меня дома автономное отопление и тепло есть. Но я возмущен ситуацией, почему. Ребенок в школу не ходит, ну, вынуждена, потому что в школе заниматься нет возможности. Жена ходит на работу, она тоже учитель в ту же школу. То есть дети в школу не ходят, а учителя все равно там работают. Тоже вот уже переболела, да. Тепла нету, ну, мы живем в 21 веке, да, зависеть от каких-то там непонятных явлений, которые происходят в стране, ну, я считаю, это неправильно. И в первую очередь нужно обеспечить город теплом, жизнедеятельность, чтобы была во всех сферах, а по-другому никак. Я готов выходить на митинги и активно участвовать в этих процессах. А у нас включили отопление. Металлургический район. Я не скажу, как во всем районе, но в нашем доме включили еще на прошлой неделе, ну, где-то в среду, в четверг включили. Спасибо. Так, звісно, тому що в квартирі, ну, дуже сильно холодно і приходиться обогрівати електроприборами. Дуже сильно холодно, ну, вже пора дати давним-давно. І що школи скорочені, діти, ну, теж, всі страждають за те, що, звісно, готовий буду виходити.